Ви дивитесь міські новини. Медицина повинна бути якісною. Тему фінансування медичної галузі знову підняли на міській оперативній нараді в понеділок. Містом ходять чутки, нібито влада прагне знищити медико-санітарну частину. Чи дійсно це так? Місцевий бюджет, як може, підтримує розвиток медицини. На сьогодні поширюються такі чутки, що місту не потрібна медицина, тому місто не дає коштів, місто нічого не фінансує і планує перевести всіх хворих до Кривого Рогу, от начебто і дорогу відремонтували для того, щоб можна було швидко довести наших хворих до Кривого Рогу. Хочу запевнити усіх мешканців міста, що органи місцевого самоврядування, місцева влада жодним чином не відмовляються від медицини в нашому місті. І наші всі зусилля направлені на те, щоб медицина в нас була. Але медицина має бути якісною. Ті кошти, які виділяються із державного, із місцевого бюджету, мають іти не тільки на заробітну плату працівникам, а ще і на поновлення матеріально-технічної бази. Зрозуміло, що вже на тому обладнанні, яке є в наявності у медсанчастини, працювати вже неможливо. Бо багато того обладнання вийшло із строю, багато тому обладнанню років, і воно вже просто і морально, і фізично зношене. Ми свої зобов'язання перед медичним закладом виконуємо. Інша справа, що, можливо, треба було б звертатися до органу управління, тобто до Міністерства охорони здоров'я частіше, щоб все-таки вони забезпечили заробітну плату, а вже кошти місцевого бюджету, мабуть, доцільніше було б направляти саме на ремонти тих приміщень, які є, на покупку нового обладнання, на навчання працівників. Адже навіть справа не в покупці обладнання, справа в тому, і хто зможе робити на цьому обладнанні, і як будуть використовуватися ті діагностичні засоби і так далі. Тобто, мабуть, трошки треба переглядати і відношення до фінансування. То, що наші врачи не обучаються, це неправда. Всі кожні 5 років і кожне літо ми проходимо, во-первых, врачи із свій счет їздять часто на конференції. Всі ми приглашаємо, приїжджають і к нам. Полностью читают лекции по терапии. Мы участвуем во всех конференциях онлайн тоже, которые идут в взрослой поликлинике. Мы подключаемся к этой сети и тоже выслушаем эти лекции. И каждые 5 лет мы получаем, в общем-то, свою аттестацию, подтверждение своего сертификата. И были вопросы тоже по заступникам. Да, их получается два, это по экономическим питаниям, один по технической части есть. У нас еще должен быть по непрацездатности, который есть и в пятихатках, везде. У нас эта должность не введена, потому что там идет объединение ВКК и МСЭК, и Бекаревич тоже должна занимать должность заступника, она официальная в принципе, но она прошлая не проходила курс, и она является просто председателем ВКК. Те должности, которые есть, начмед, это обязательная должность, при любой, если будет первичный центр, там тоже будет главный врач и будет тоже еще начмед. Вот, должность зам по поликлинике, амбулаторно-поликлиническая, она практически заменяет должность там главного врача и начмеда вместе взятых. У нас сейчас стационар остался детский на 20 коек из 100, потому что детей всего, раньше это было 18 тысяч детей, от 0 до 15. Сейчас дети до 18, и до 18 сейчас 7500 детей. Из них школьного возраста 5400, это школьные садики. Да? Школьного возраста, если не ошибаюсь, 3600. Ну, я просто эти вопросы постоянно курировала. Так вот, у нас детское отделение осталось на 20 коек, там было 5 врачей, сейчас 1 врач. Детская поликлиника, у нас сейчас 10 педиатрических участков всего, вот. И поэтому уже тут дальше идут все нормативы, дальше сокращать тут нельзя. Если брать школы и сады, то у нас нет сейчас там врачей. И участковые педиатры, они на участке, в которых находятся эти школы и сады, их, в общем-то, достаточно много, но объем детей там маленький, мы делаем отчеты постоянно по этим. Очень обидно, конечно, что школы очень давно, я участвовала в этих постоянно программах по оптимизации их, что у нас есть школы, которые на 60 детей, да, там есть полностью весь персонал и заведую, и отдельно, скажем так, и директор, и зауч, и техперсонал. Есть школа, которая всего 175 детей в центре города, в которой всего 7 классов.
И я так думаю, что дети бы не пострадали, если бы они своими учениками тоже были оптимизированы в другие. Можно утримувати хоч 10 заступників, можна отримувати той штат, який ви вважаєте за необхідним, тоді, коли у вас вистачає на це кошторисних призначень. Ви чудово знаєте, що відповідно до бюджетного законодавства кожен із розпорядників бюджетних коштів на початку року по затвердженим бюджетним асигнуванням має приводити у відповідність свої витрати. Має приводити у відповідність. Наполовину сократить больницу, это было просто. Мы уже и так сократили, насколько... А мова і не йде про врачів. У нас лікарів і так сьогодні не вистачає, розумієте? Ми 3 роки вже переїжджаємо у одне лікарняне містечко. І я так думаю, що ми ще років 5 з такими темпами будемо переїжджати. Зрозуміло, утримувати 22 будівлі треба величезний обслуговуючий штат. Це зрозуміло. Але можливо ж тоді треба приймати вже якісь кардинальні кроки. Ми 3 роки тільки про це говоримо, що треба і треба куча грошей. Ми будемо направляти кошти на придбання обладнання, але того, яке вже сучасне, яке потрібне вам для роботи. А не просто говорити про те, що у нас штат оптимальний, ми не можемо скорочуватись, тому ще дайте нам до того, що ми маємо іще десяток мільйонів на зарплату. Розумієте, на зарплату гроші вони потрібні, але їх не видно. І ваш колектив, до речі, абсолютно адекватно відноситься до тих моментів, що щось треба робити. І, можливо, десь треба на якийсь період ужиматися і робити ті кроки, які дадуть нам старт розвитку. Розумієте? Не затягувати далі ці процеси у деградацію. А все-таки нам треба щось стартувати. Можливо, десь треба перетерпіти і зробити ті ремонти, і купити обладнання, і почати надавати послуги населенню. Не експериментуйте з трав'яними настоями, навіть власного виробництва. Сумний досвід вже мають деякі жовтоводці. Мужчина достатньо не п'ючий, теж спробував настойку собственного приготовлення, буквально около 50 грам, навіть менше, і у нього, в общем-то, було такие неврологические, в общем-то, нарушения не очень-то хорошими. Но вместо того, чтобы обратились в больницу, но решили перепроверить на собственном втором сыне. Вот. Он выпил, вроде бы ничего, а когда уже доезжал домой, то у него тоже начались неврологические нарушения рук и ног. Поэтому, пожалуйста, мы всегда предупреждаем с грибами, но теперь предупреждаем, понятно, что собственные настойки, ну, не всегда, потому что травы и какие-то тоже нужно собирать своевременно, и бывают какие-то вот такие нарушения, но такой факт есть, поэтому хочу предупредить, будьте аккуратны.